Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарахмал, і сьогодні в нас такий собі Midnight Stream. Ми будемо говорити про те, що відбувається в нашій державі і, в принципі, у всьому світі станом на цю хвилину. А сьогодні маємо дуже неспокійний вечір і дуже неспокійну ніч, тому що окупанти, росіяни продовжують завдавати ударів по території нашої країни, і зараз усі телеграм-канали просто кишать вибухами, кишать повідомленнями про те, що, в принципі, в багатьох містах вибухи. Зараз повідомляють, от буквально, поки я читаю телеграм-канали, зараз в Дніпрі вибухи, повторні вибухи в Дніпрі, є небезпека ракетних ударів на Харківщині. Про це говорить нам голова Харківської ОДА. На Запоріжчині і у Дніпрі теж вибухи. Загалом, зараз ворог атакує Україну з повітря ракетами і дронами. Є навіть повторні вибухи в Дніпрі, про які повідомляють, і на Харківщині також, як і на Запоріжчині. Загалом, у те, що зараз відбувається на Запоріжчині, там зараз літають російсько-іранські дрони камікадзе, шахеди 136 і 131, повідомляють зараз телеграм-пабліки про те, що збивають зараз масово дрони камікадзе, які використовує Росія. І загалом Євген Карась зараз повідомляє також, що сьогодні росіяни будуть вести обстріли українських міст. Закликають не ігнорувати тривогу і максимально дотримуватися правил безпеки за можливості ховатися в укриття. Весь схід нашої країни зараз, як і південь, перебувають в повітряній тривозі. Зараз вся карта просто червона. І це така собі навіть не те, щоб відповідь, а так зараз відбувається у зв'язку з тим, що сьогодні дуже такий собі танковий день для нашої країни. Голова Кіровоградської ОВА зараз пише, що зберігається високий рівень ракетної небезпеки. Закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. І як і в Миколаївській обласній військовій адміністрації, також Віталій Кім повідомляє про те, щоб не ігнорувати повітряну тривогу. Сьогодні насправді є про що поговорити у цей вечір, тому що за останні кілька годин дуже багато країн погодилися надати Україні свої танки. Йдеться про Португалію, Німеччину, яка врешті погодилася не просто надати танки, але і погодила реекспорт. Загалом, Пентагон оголосив про новий пакет допомоги і оголосив, зокрема, про те, що до цього нового пакету військової допомоги надійде 31 танк Абрамс М1. І крім того, що увійде зараз в цей пакет допомоги, йдеться про те, що новий пакет включає в себе 400 мільйонів доларів. Що в нього входить? 31 танк Абрамс М1, включно із 120-мм снарядами та іншими боєприпасами, 8 тактичних машин для відновлення обладнання, допоміжні транспортні засоби та обладнання, фінансування навчання, обслуговування і підтримка. Загалом, крім того, Байрактар безкоштовно передали, Байкар передала для України безкоштовно два безпілотники Байрактар ТБ-2. Про це ГУР нас інформує. Норвегія відправить Україні танки Леопард 2. Про це повідомив їхній міністр оборони. І сьогодні дуже такий танковий день, тому що крім Норвегії, танки для України погодилися надати Португалія, Німеччина, Швеція і Іспанія. Це поки що на рівні ЗМІ, окрім Німеччини. Німецький уряд, в принципі, врешті погодив це рішення, у зв'язку з яким, через яке вони дуже довго трималися і до останнього все ж таки намагалися якось відтягувати це рішення, але врешті це сталося. Ми зараз дуже вітаємо це рішення. Словаччина зараз готова обговорити передачу Україні своїх МіГів-29, про це їхній міністр оборони заявив. І як сказав Байден у сьогоднішньому вечірньому зверненні, де він, в принципі, оголосив про те, що Збройні сили України отримують 31 Абрамс від Сполучених Штатів Америки, що Україна готується до контрнаступу потужного, і вони готові нам у цьому допомогти. Сьогодні, до речі, дуже насичений день новинами. Як ви бачите, оскільки ми зараз виходимо ввечері, кожен з дому, світла абсолютно нема. Сидимо при свічках, лампа світить з повербанка. Але новини настільки насичені, що не повідомити про них насправді неможливо. Сьогодні поки що день народження
ще не закінчився нашого президента Володимира Зеленського. Весь світ його насправді сьогодні вітав, як і в принципі всі українці, і всі телеграм-канали майоріли повідомленнями і привітаннями до нашого президента. І москалі вирішили сьогодні нас от так от в традиційному своєму стилі, скажімо так, привітати. Ракетами, дронами камікадзе, врешті продовжують завдавати своїх ударів, але окрім того, що сьогодні день народження Володимира Зеленського, окрім того, що сьогодні дійсно танковий день, як його зараз називають не тільки в Україні, але його так називають у всьому світі, ще одна дуже важлива новина. Весь світ сьогодні, окрім танків, говорить і про авіацію для України. Я нагадаю, що в офісі президента заговорили про те, що наступний Рамштайн, я нагадаю, це буде 9-й за рахунком, коли 50 міністрів оборони збираються для обговорення надання допомоги для України, будуть говорити, зокрема, про авіацію для нашої держави. Що це, в принципі, дуже хороша новина. Але тим часом на фронтах відбувається дуже напружена ситуація, тому що фронт, він ніколи не стоїть на місці. Фронт продовжує розвиватися, продовжує рухатися то вперед, то назад. І зараз Ганна Маляр говорить, що на Донбасі зростає інтенсивність боїв, і ворог намагається тиснути під Бахмутом і Вугледаром. Якщо зацитувати її слова, то вона каже, що ворог посилює тиск на Бахмутському та Вугледарському напрямках, тривають важкі бої. Противник кидає у бій значну кількість особового складу, озброєння та військової техніки, намагаючись прорвати нашу оборону, і, зокрема, ворог несе значні втрати, але не відмовляється від своїх планів. Інтенсивність боїв зростає. Зараз на Донбасі проти їхньої переваги у кількості бійців та озброєння наша перевага у професійності військового командування та мужності воїнів. Але я нагадаю, що, зокрема, у Пентагоні зовсім нещодавно, якщо мені не зраджує пам'ять, то це відбулося орієнтовно 5 днів тому, вийшла дуже цікава заява, де, в принципі, у Пентагоні заявили, що росіяни витратили на захоплення Соледара. Як ми знаємо, сьогодні відбулася доволі така сумна новина для українського суспільства. Це стосується того, що Збройні сили України, вони відійшли від Соледара. Але, насправді, розчаровуватися не варто, тому що Збройні сили України роблять абсолютно все для збереження українських життів, українських військовослужбовців. І, врешті, сьогодні з'явилася новина про те, що Збройні сили України відійшли для Соледара для того, щоб збудувати нові оборонні рубежі на інших ділянках нашого просто таки велетенського фронту. Я нагадаю, що він понад 2,5 тисячі кілометрів. Майже, перепрошую, 2,5 тисячі кілометрів. І намагаються будувати оборонні рубежі там, для того, щоб стримати російську агресію. І у зв'язку з цим росіяни ні на секунду не зупиняють свої наступи, продовжують тиснути, але Збройні сили стоять. І від The Wall Street Journal з'явилася інформація про те, що росіяни активніше почали використовувати свою авіацію через брак снарядів, які у них є. Йдеться не тільки про снаряди до артилерійських установок, але і до реактивних систем залпового вогню, тактика вогневого валу, їхня улюблена, якою вони завжди користувалися, уже не так ефективно працює і уже не так ефективно може діяти. Через це їм доводиться застосовувати штурмову і винищувальну авіацію. Але мінус цієї тактики в тому, що через насиченість Збройних сил України системами ППО від наших різних союзників і партнерів ці літаки дуже ефективно приземляють наші Збройні сили. І ви це можете побачити, в принципі, у зведеннях нашого Генштабу, коли вони говорять про те, як російські літаки і в якій кількості вони збиваються. Загалом, Сполучені Штати сьогодні, ще раз наголошу, надали допомогу. Це просто велетенське полегшення для Збройних сил України, тому що і Леопарди, і Абрамси, як і Челленджери британські, як і французькі Леклерки, всі їх дуже чекають, ці танки. І сьогодні, врешті, цей момент настав. Наші союзники вирішили надати танки для Збройних сил України, для того, щоб врешті підготувати наших військових до потенційного, наголошу, потенційного військового наступу масштабного російського на весні, до якого вони так прагнули. Зараз, на секунду, я перервуся, пишуть різноманітні телеграм-канали про те, що зараз у Дніпрі працює системи протиповітряної оборони, і в передмісті Дніпра працює ППО по безпілотних літальних апаратах оперативно-тактичного рівня. Очевидно, йдеться зараз про безпілотники «Шахеди-136», які Іран передав для російської окупаційної армії. Я нагадаю, що згідно із контрактами
Російськими їх мали росіяни закупити орієнтовно 1750 одиниць, але станом на сьогодні Збройні сили України і наша протиповітряна оборона знищила більше 650. Тобто вони збиваються з ефективністю орієнтовно 80%. Наразі вся інформація по Дніпру, по Запоріжжю, по інших містах, по Харкову, зокрема, де зараз працює ППО або де зараз лунають вибухи, вона наразі невідома. Як тільки що зміниться, ми очевидно про це поінформуємо. Ви, будь ласка, якщо хочете дізнаватися новини найоперативніше і найправдивіше, заходьте зараз, будь ласка, в телеграм-канал, просто пишете зараз в своєму смартфоні 24-й канал у телеграмі і заходите туди, де завжди перевірені і чесні новини. Це що стосується того, як дізнаватися найоперативніше інфу про те, де зараз відбуваються вибухи і де зараз працює протиповітряна оборона, тому що наразі невідомо, скільки ракет запустили росіяни. Очевидно, ми про це інформацію дізнаємося завтра зранку, коли протиповітряна оборона підрахує усі випущені ракети, усі збиті ракети, усі влучання. На жаль, і таке теж буває, тому що не буває ідеальних систем протиповітряної оборони, як і не буває, очевидно, ідеальних ракет, які можуть з легкістю влучати у свою ціль. Зараз, що найголовніше, поки ми чекаємо оновлення інформації, є повідомлення від Зеленського. Наш президент говорить про те, що після рішення про танки, до речі, я вкотре наголошую, що це легендарне рішення, історичне просто рішення, тому що весь цивілізований світ, сильні світу цього, врешті вирішили запакувати Збройні сили України танками західного зразка, найсучаснішими і найпотужнішими танками абсолютно у всьому світі. Це Леопард 2, це Челленджери 2, це Абрамси, це Леклерки і так далі. І загалом він говорить, що після оцього постачання танків Україна має вийти на постачання літаків. Це важливе завдання, каже президент. Зацитую його слова. Ми маємо відкрити постачання також далекобійних ракет для України. І важливо, ми маємо розширювати і нашу співпрацю в артилерії. Ми маємо вийти на постачання літаків. І це мрія. І це завдання, важливе завдання для усіх нас. Що більше оборонної підтримки наші герої на фронті отримують від світу, то швидше закінчиться агресія Росії, і тим надійнішими будуть гарантії безпеки для України, усіх наших партнерів після війни. Це насправді, оскільки це вечірній стрім, мені би навіть не стрім, це от вечірнє відео, перепрошую, у зв'язку з тим, що відбувається у нашій країні. І оскільки ефіри на нашому каналі вже закінчилися, і ми зараз сидимо всі без світла, і світла насправді закінчилося не так багато, щоб ми вам ще розповідали про те, що відбувається. Але на сам кінець я би хотів закінчити це відео словами Єнса Столтенберга. Ви всі, як і ми всі, як і я, як і всі інші ведучі на нашому каналі, прекрасно пам'ятають початок повномасштабного вторгнення, коли ми просили світ закрити небо над Україною. Коли ми просили світ надати Україні далекобійні ракети. Коли ми просили світ надати Україні західні танки. І коли ми просили світ допомогти нам військовими, різноманітною зброєю і всім, чим тільки можна, для того, аби протистояти російській агресії. І світ дуже довго намагався затягувати із цим процесом. У них були різні відмазки. Удар ядерною зброєю, ескалація конфлікту. Ми не впевнені, чи ви переможете, хоча Україна продемонструвала, що Київ за 3 дні взяти не вдалося росіянам. І врешті-решт ми дійшли до того моменту, коли і Україна, і світ, і наші західні союзники і партнери, найближчі, я маю на увазі, які зараз постачають найбільше зброї для нашої країни, усвідомлюють одну просту істину. Україна обов'язково переможе, але для цього їй потрібно якомога більше зброї. І на цьому моменті Єнс Столтенберг заявив просто прекрасну фразу. Найкоротший шлях до миру – це постачання зброї до України. Тому слава Україні, слава Збройним силам України, підтримуйте їх, любіть їх і вірте в них. Тому що тільки вони – це гаранти нашої безпеки.